Чого ж нині навчають у школі? Класична фізкультура, як і раніше, існує, але в Індонезії пішли далі. Тепер на уроках ще й оздоровлюються, і не лише фізично. Коли ми це запровадили, виявилося, що воно дуже корисне. Це відчули діти. Очевидно, що після вправ їм комфортніше. Вони можуть краще контролювати себе в різних життєвих ситуаціях. Медитативні вправи цігун додали до програми 10 років тому. Медитація сприяє розвитку уваги, пам'яті та мовлення. Це підтвердили науковці Гарвардського університету. І це не лише здорове тіло, а й духовний ріст за принципами істина, доброта й терпіння. Надіємося, що вони супроводжуватимуть дітей і далі. Цей цігун називається Фалуньдафа. В Індонезії він популярний. Заняття проводять волонтери. Вправи дуже спокійні, рухи плавні, повільні й розслаблені. Немає системи членства та плати. Займатися може кожен. Фалуньдафа походить із Китаю, але там нині зазнає переслідувань. Придушення почалося на піку популярності цієї медитативної практики, коли тих, хто нею займався, стало більше, ніж членів компартії. Зі слів правозахисників, репресії включають і зведення наклепу. Його поширюють також і за кордоном. Директор цієї школи теж його чув, але вирішив розібратися сам і про це не шкодує. Спочатку я й мої колеги в школі не розуміли, що таке Фалуньдафа. Та коли побачили про нього в наших ЗМІ, а також дізналися факти, то вирішили спробувати ці вправи. Нині в місті Батам цей цігун практикують у 19 навчальних закладах. Це коло 8 тисяч школярів та вчителів. Фалуньдафа вивчають у школах й інших країн, приміром, ті, що в уругвайському Монтевідео.